Порятунок від пекельної задухи. Напередодні вихідних на головній вулиці Миколаєва з'явилася брама із прохолодною водою. Освіжитися могли усі бажаючі та в досить легкий спосіб, просто пройшовши під тонкими водними струменями. Встановили освіжаючу брамку у п'ятницю 13 липня на вулиці Соборній, неподалік міської ради. Ініціювали ідею рятувальники Миколаївщини, а втілити у життя таку необхідну для міста освіжаючу рамку їм вдалося за підтримки органів влади. Рятувальники кажуть, що городяни неодноразово прохали про встановлення брами, адже тогоріч вона також функціонувала і досить вдало. Миколаївці не можуть натішитися, адже така арка і місця багато не займає, і миттєво освіжає. Вже минулими вихідними ефект випробували на собі і малі, для яких це неначе забавка, і дорослі жителі обласного центру.